Казкова пора настала в лісі Галербос, що біля Брюсселя. Тут зацвіли мільйони дзвіночків. Через них цей ліс називають синім, бо квіти утворюють величезний синій килим. Галербос – це буковий ліс. Він існував тут з часів стародавнього Риму, але в Першу світову війну повністю загинув. Після цього тут висадили молоді дерева. Їх усіх посадили приблизно одночасно після війни. Це дало дзвіночкам унікальну можливість поширитись. Їм потрібне певне освітлення і температура, щоб було не надто спекотно і не надто холодно. По-науковому ці квіти називаються гіацинтами. Вони росли в старому лісі. Їх не садили разом з новими деревами. Вони вже були в землі і просто розплодилися через ідеальні умови, які тут виникли. Місцеві буки мають одну особливість. Їхнє коріння виділяє отруту. Тому тут не можуть вижити інші рослини, а гіацинти пристосувалися і тепер тішать людей своєю красою. Щовесни тут влаштовують фестиваль дзвіночків. На нього приїжджають десятки тисяч туристів. У вихідні, якщо погода гарна, то за день нас відвідує до 10 тисяч осіб. Це дуже багато для лісу такого розміру. У лісі прокладено пішохідні та велосипедні доріжки. Дзвіночки цвістимуть до кінця квітня, а потім на буках виросте велике листя і закриє собою світло. Водночас завершиться фестиваль гіацинтів.